Після завершення 4 етапів проєкту «Екошкола Зелений» переможці отримують головні призи. Учні Запорізького ліцею номер 34 посіли друге місце у конкурсі. Тепер мають нову екологічну кімнату відпочинку. Ми не сподівалися, що тут буде така обстановка. Дуже красиво все в зеленому кольорі, адже зелений може заспокоювати. Це було несподівано, і коли перші враження, коли я зайшла сюди, ну дуже гарно. Таке приємне місце, де можна відпочити від цього гамазу, яка твориться на перервах у нашій школі. У класі поклали килим траву, встановили телевізор та м'які крісла. Також тут школярі зможуть пограти на перерві в різноманітні настільні ігри. До речі, одну з них дітлахи разом з організаторами проєкту вже випробували. Ерудіт, мафія, джанга, якщо не помиляюсь. Тобто багато ігор, яких можна пограти. Ну, дуже цікава гра, як на мій погляд, це джанга і ерудіт. Тобто в ерудіт ти можеш розвивати свій кругозір, щоб пізнавати нові слова, складати і вигравати. Під час участі в проєкті «Екошкола Зелений» діти не лише поліпшили знання про екологію, а й навчились працювати в команді та знайшли нових друзів. Ми воспитуємо командний дух, тому що реально своїм таким об'єднанням, своєю такою командною роботою ви вирвали победу. Ні много, ні мало, 19 школ участвовало в этом первом сезоні. Ми, кстати, плануємо з 1 сентября старт второго сезону, і вже буде количество школ 25. У вчителів теж є плани, як використати цю кімнату не лише для розваг, а й з навчальною метою. Діти вирвали перемогу у цьому конкурсі як нагорода. От такий сучасний клас, дуже стильний клас. Тут ми плануємо проводити різноманітні тренінги, різноманітні навчання. І ми думаємо, що от така аудиторія буде дуже потужним мотиватором на подальше для дітей, для того, щоб долучатися активно до вирішення проблем довкілля і проявляти свою громадську позицію. У новому навчальному році шанс отримати такі подарунки мають ті школи, які не втрапили до числа призерів цьогорічного конкурсу «Екошкола Зелений». Таким чином, кажуть представники Зеленого центру «Метінвест Запоріжжя», можна залучити до проекту якомога більшу кількість учнів запорізьких шкіл. Мы очень рады, что у нас есть такая возможность и есть интерес со стороны наших запорожских школьников, родителей и преподавателей участвовать в нашем таком хорошем экологическом социальном проекте. Приятно, что администрация взяли на себя повышенные обязательства и не просто выделили какой-то уголок, а целый класс для того, чтобы это было полноценное место для отдыха детей, вот как вы видите сейчас, для возможности общения, для проведения каких-то мастер-классов, тренингов в такой неформальной обстановке. Ірина Дєдушева, Олександр Гоц, ТВ5.